Во вторник, 10 августа, около и в самом здании поликлиники прошла выставка номер один, своеобразный отчет о проведении воркшопов во время первого блока международного семинара для студентов-архитекторов «СИЗАМ-2021» поликлиника. Около полутора часов участники семинара и гости провели в интересной экскурсии по отдельным локациям и воркшопам. Так красная линия вокруг поликлиники оказывается організованная граница. Кольори були обрані червоний та синій через те, що це дуже радикальні кольори, і саме вони могли підкреслити цю різницю між екстер'єром та інтер'єром, щоб створити простір для переговорів. Є локація для кошек Славутича. Детская площадка для юных славутчан, ну, видимо, для тех, кто ожидает родителей из поликлиники. Интересной идеей было создание отдельного входа в поликлинику, в локацию в помещении бывшего большого бассейна. Как утверждают сами студенты, весь материал для бассейна, и песок, и веточки, и различные материалы были собраны вокруг Славутича. И здесь же рядом фотографии славутчан. Отдельно стоит обратить внимание на локацию, в которой собраны мнения, впечатления, образы и рассказы славутчан о своем городе. Они записаны прямо здесь, на стенах. Расположены на столе. Есть карта, в которой указано место, где брались интервью. И посмотрев все это, напрашивается вывод. Он тоже написан на стене. Замість фокусування на негативних симптомах, акупунктура стимулює позитивні точки тіла, щоб відновити циркуляцію життєвої енергії між ними. Славутич – це свого роду тіло, і воркшоп досліджує та стимулює його ключові точки. Вывод достатньо інтересний. Подумайте. Є кімната, в якій записуються звуки і розмови о Славутичі. Есть большой зал под названием «Простір для читання». Здесь тоже собраны какие-то отпечатки, листочки, записаны мысли, фрагменты из некоторых. Як вода для тіла, соснова шишка та природа є головною стихією міста Славутич. Соціальна взаємодія необхідна, щоб бути щасливими. Давайте повернемо її до серця славутчан. Відносини та довіра між людьми Славутича приносять користь місту. Люди ділять публічні простори та піклуються про них. Славутич – це бульбашка, яка складається з інших бульбашок, які утворюють різноманітність атмосфери та контрастів. Ближе к финалу этой продолжительной экскурсии мы пообщались с куратором резиденции «СИЗАМ-2021» поликлиника Ариной Старовойтовой. Ну, а щодо результатів, дійсно, тут є класні виставки, які достойні на сьогоднішній день, щоб привести до них наших наступних гостей на золотій осені Славутича, на Golden Fest і так далі. Тому враження, якщо можна так сказати, вражаючі. А є різні люди, а для тих, кому це не сподобалось, що ви їм скажете? Ну, це справа смаку, це не обов'язково, що все має подобатися всім. Це справа смаку, і не будемо забувати про те, що це студенти, це не професіонали, які вже мають освіту і мають втілені проекти. Це люди, творчі люди і молоді люди, які експериментують і вивчають, наприклад, Славутич. Ви ж подивіться, скільки там було пророблено роботи, скільки було опитано людей, щоб зробити оцю хмаринку емоцій. На просте запитання, що для вас Славутич, там цілий кабінет прописаний, списаний словами. Підіть, подивіться, в Таллінському кварталі ми завжди ходили скрізь цю арочку невеличку, а вона сьогодні нам дає таке світло, такі незвичайні враження від медіа-арту. Тому в тому, що ми бачимо кожного дня і не призвичаїлися до цього, не звертаємо увагу на цю красу. Молоді люди побачили щось своє, інше. І це не обов'язково, щоб все подобалося іншим. Да. Можу казати, що це погляд на Славутич зі сторони студентів? Так, це погляд, це інший погляд. Це погляд, можливо, у майбутнє. Це погляд молодих людей, яких нам сьогодні так не вистачає. Ми ж хочемо, щоб молоді люди нам показали якийсь інший, скажімо, варіант розвитку або майбутнього Славутича. Тому
Запрошуємо далі. Сьогодні ввечері ще 3D-мепінг і ще 2 тижні попереду цікавих всяких різних таких інтервенцій. Тому хочу сказати славутичанам, не дивуйтеся, ще 2 тижні попереду і трошки комусь щось не подобається, просто візьміть до уваги це і не робіть таких серйозних, так скажемо, для себе, або там якихось таких сумних висновків. Зробіть кращий висновок такий, який би вам, можливо, щось нетрадиційне відкрив. Треба, щоб воно зберігалося настільки довго, наскільки це можна зберегти. Наприклад, привезти сюди інших відвідувачів нашої малої культурної столиці, я повторюся ще, в наших відвідувачів арт-резиденції, яка буде «Золота осінь Славутича», «Голден Фест», тобто в нас ще попереду, так скажем, туристичний сезон, він і в цьому році не такий жвавий, але ми сподіваємося, в нас попереду ще концерти і приїдуть до нас гості, які зайдуть, можливо, не в звичайний простір музейний, який ми так звикли бачити, а в якийсь нетрадиційний, але якби це нове щось.